У ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Кірова вас вітаю. На гривню менше. Від сьогодні проїзд у запорізьких маршрутках подешевшав. На більшості напрямках він наразі складає 6 або 7 гривень. Таке рішення ініціював міський голова Запоріжжя Володимир Буряк. На минулому тижні його затвердив виконком. Ну, я пользуюсь маршрутками достаточно часто. Я считаю, что цены сейчас оправданы, так как 7 гривен было достаточно много, и в неделю выходило много денег только на маршрутку. Гривна, конечно, для пенсионера это тоже что-то стоит, потому что без гривны ничего. Конечно, зарплата неприемлема у нашей молодежи, которая работает. Вот у меня тоже дети работают. И 6 гривен, это, я считаю, тоже многовато. То, что сбросили, это, конечно, классно, но если бы сбросили еще на 50 копеек сразу, было бы нормально. Когда старая была цена, я подсчитывал, то есть, допустим, ты получаешь стипендию, она у тебя вся уходила тупо на проезд. Нагадаємо, восени 2018 року, відповідно до рішення міськвиконкому, через значне здорожчання пального вартість проїзду була підвищена до 7-8 та навіть 10 гривень відповідно до маршруту. На сьогодні ціни на паливно-мастильні матеріали знизились, тож і вартість проїзду в маршрутках відповідно мала стати дешевшою. На жаль, ми не впливаємо на ринок якраз паливомастильних матеріалів. Якщо там у нас електроенергія фіксується якимись регуляторними актами, то паливомастильні в країні. Тому будемо дивитися. Якщо буде опять перепади, то будемо збільшувати. Якщо ні, будемо працювати в тому ж режимі. Тобто ніякої там, знаєте, немає в цьому ні паніки, ні якоїсь хитрощі. Все закономірно, все. Я думаю, що містяни будуть задоволені цим рішенням. Заряд енергії та бадьорості сотні містян цими вихідними відзначили одне з великих православних свят – Водохреща. Традиційно святкували на кількох міських пляжах та у яхт-клубі. У крижану воду занурювались як новачки, так і вже досвідчені запоріжці. Подробиці розкажуть мої колеги. Однією з перших свято Водохреща відзначила трудова молодь Запоріжжя. Вже кілька років поспіль святкові купання проводить молодіжна організація комбінату «Запоріжсталь». З кожним роком кількість бажаючих пірнути в ополонку збільшується. Вже 8-й рік поспіль ми проводимо цей захід на «Запоріжсталі». Це така традиція. І ви подивіться, скільки людей сьогодні зібралося для того, щоб продовжувати цю традицію. Особисто для мене після такого купання на Водохрещі тільки починається Новий рік. І я усім бажаю міцного здоров'я та Божого благословіння. Більшість працівників комбінату зізнаються, для них це стало однією з найулюбленіших традицій. І навіть вода температурою плюс 3 градуси не злякала відчайдухів. Що ми помітили, що після такого купання ми не болеємо, ми почуваємо себе бодрими, зараженими на цілий рік. І це дуже полезно, і традиційно, і добре, і особливо, якщо ти йдеш і робиш це з вірою. Це дуже, дуже благое діло. Керівництво комбінату зазначає, що такі традиції дозволяють не тільки зміцнити здоров'я, а й підтримувати дружню атмосферу серед працівників. Это отличная традиция, которую необходимо всегда соблюдать и выполнять. Это очень важно, это очень большой, семейный, добрый, хороший праздник. Такое ощущение, что вот тело перезаряжается в этот праздник. Я желаю всім міра, добра, благополуччя і всіх з праздником. Вже в день відзначати Водохреща почали і на міських пляжах. Кількасот людей прийшло на центральний пляж Запоріжжя. Тут, аби зануритися у крижану воду, жителі міста приходили цілими сім'ями. В родині Зубків, кажуть, занурюються у Дніпро вперше. В церкві ходили, святили воду, ну і как бы, традиційно все. А так як дітвора з'явила таке бажання, ну, я не мог отказать, и как бы, чтобы не упасть, как говорится, грязь лицом, я решил с ними, ну, поддержать их. І син Тимофій, який разом з двома братами виявив це бажання, каже, купання на Водохреща – це легко. По мне как-то уже нормально. Мне вообще тепло уже.
Я могу еще раз пойти. Хочется лето и хочется быстрее поискупаться и первый раз. А от Кирило зі своєю дружиною занурюється у Дніпро взимку вже в 9-те. Поки один купається, інший чекає з рушником на березі. Покалування в тілі дуже приємно. І ви знаєте, мені здається, очищається і тіло, і душа. Дякую Господу Богу за те, що Він охрестив воду, і те, що ми очищаємося так. З праздником. Перед тим, як на водохреща зануритись у холодну воду, у теплий період року подружжя постійно загартовуються, купаючись у сильну спеку та обливаючись водою з колодязя. Кирило каже, жодного разу не захворіли. Якщо воно не дано заболіти, якщо дано бути здоровим, то ти будеш здоровим. Ми купаємося вже 9-й рік, почали теж спонтанно цю традицію. Просто великий праздник, і треба хоч як-то очищатися. От всего плохого. И надеюсь, после перепада температуры в голове будут появляться светлые мысли. Всіх з праздником. Чимало містян відзначали водохреща на правобережному пляжі. Багато запорізців приходили з водою в банках для освячення, адже впевнені, вона матиме особливу силу. Втім, в ополонку багато присутніх пірнали вперше. Водичка отлична, хороша водичка. Ощущення просто прекрасне. Ви знаєте, намного легше стало. Я думаю, що всім це потрібно зробити кожен рік. Були й ті, хто готувався до занурення задовго до свята. Дві тижні обливались холодною водою. Давно хотів почати це робити регулярно. От, мабуть, зробили перший шаг. Втім, усі сходяться в одному. Спробувати пірнути у крижану воду потрібно хоч раз у житті. У мене зараз прям все горить. Дуже тепло. Ощущення бомба. Всім рекомендую. Оксана Заводовська, Анастасія Остапенко, Антон Рудак, Андрій Позняков, Костянтин Грушко, ТВ5. Відкриття меморіальної дошки першому директору, нагородження кращих учнів та новорічно-різдвяний флешмоб. 18 січня в Запорізькій спеціальній загальноосвітній школі-інтернат «Орієнтир» був насичний день. Детальніше в сюжеті Галини Знаменської. Перший директор цієї школи Ганна Круглова очолювала її з 1966 по 1983 рік. Але й на пенсії вона приходила сюди. В її послужному списку такі ордена, як знак пошани та за заслуги перед Запорізьким краєм 3-го ступеню. Окрім того, жінка залишила після себе чудову школу і безліч вдячних учнів. Ганна Іванівна прожила 93 роки і пішла з життя трохи більше року тому, у грудні 2017 року. Ганна Іванівна була очень добрым, очень сильным и очень смелым человеком, который более 50 лет тому назад взвалил на свои женские плечи вот такую большую глыбу, которая называется специальное образование. А ведь нужно было с нуля начинать. И вот тот фундамент, который заложила Анна Ивановна вместе со своим коллективом в специальное образование Запорожского края для детей с особыми потребностями, в нашем случае это слепые и слабовидящие дети, сейчас этот фундамент несет достойно педагогический коллектив Запорожской специальной школы-интернат «Орієнтир». На відкритті меморіальної дошки були не тільки нинішні педагоги і вчителі, а й випускники минулих років. Всі вони тепло згадували Ганну Іванівну. Прийшли і її найближчі родичі. Ну, коли їй пропонували директорам школи, она в первые дни очень сомневалась. Она говорила, я не знаю, смогу ли я создать коллектив, смогу ли я создать новую школу, потому что школа создавалась новая. У меня нет опыта, мне так будет тяжело. Но я, говорит, соберусь и своим личным примером я, говорит, школу сделаю. Так она и сделала. У школі-інтернаті є традиція. Фотографії кращих учнів розміщують на дошці пошани «Зоряний орієнтир». За успіхи в навчанні, в громадській діяльності щороку тут вибирають нових зірок і нагороджують сертифікатами. Тепер на дошці стало на 4 знімки більше. А діти-зірки 2018-2019 навчального року отримали сертифікати. Вікторія Салейчук – одна з них. Показала свої неабиякі здібності до математики, знання української мови та співі. Я добилася цього тільки благодаря своим стараниям, своим друзьям, учителям, классного руководителя. Я очень рада, что я теперь на зерковом ориентире.
і рада так же само за других. Заходи завершилися флешмобом з колядками та щедрівками. Виступали учні не тільки орієнтиру, а й спеціалізованої школи-інтернату «Січовий колегіум». Вечір добрий, подайте пиріг добрий, хоч горіленький, аби ціленький, з руками, з ногами, щоб бігав за нами. Тетяна Кучеренко, Галина Знаменська, Ігор Бахіркін, ТВ5. Від маленької сережки до великої ялинкової іграшки. В Україні все більше набуває популярності мистецтво лендворк. Це процес художньої обробки скла із подальшим створенням різноманітних кольорових намистин. Вже 5 років такою творчістю займається і запоріжанка Тетяна Іспандярова. А колекції створених нею прикрас носять і закордонні модниці. Із талановитою землячкою поспілкувалась наша Катерина Данщина. Ця маленька кімната просто заповнена різноманітними прикрасами і виробами зі скла. Тут різнокольорові браслети, сережки, намиста і навіть маленькі статуетки тварин. Все, знаєте, залежить від настроєння. От з ким-то пообщаєшся, де-то побудеш, що-то побачиш, і ти на відчуттях, ну, і руки самі тягнуться к определеному цвету, і, ну, в общем, настроєння завжди відражається в роботах. Увесь процес може займати від кількох годин до кількох діб. Спочатку необхідно добре розігріти стрінгери – спеціальні скляні палички. Саме це основний матеріал, необхідний для створення намистин. Його Тетяна спочатку старанно розігріває спеціальним пальником. Вот это есть непосредственно сама горелочка. У неї є саме головне – это вот газ. Газ йде не центральний, а у мене просто в окремому будинку від моєго дому стоїть газовий балон підведений. І ще йде обов'язково кислород. В даному випадку це у нас кислородний концентратор. Можна брати кислородний балон. Кілька хвилин йде на те, аби розплавити частину стрінгеру. Коли від палички починає відділятись маленька кулька, її майстриня переносить на спицю, яка допомагає зробити у майбутній бусині отвір для подальшого створення прикрас. Паралельно ми вже гріємо спицю, на яку нанесений той самий сепаратор. Її гріємо акуратно на кінчики пламені. Не виносить із огня, тому що він може або посипатися, або якщо його перегріти, він знову-таки може згоріти і теж обсипатися. Далі майстриня може додавати до виробу інші матеріали, аби урізноманітнити кольори чи попрацювати із формою. Вообще стекло, каждый цвет имеет за счет соединения с металлом. Каждый металл дает свой цвет. Вот, скажем, если это медь, это будет голубой в основном. Даже я работаю с сусальной медью, с сусальным серебром. Серебро дает красивые желтые оттенки, такие шикарные. Після того, як вдасться втілити у життя усі ідеї, намистина на 8 годин відправляється до муфельної печі, де виставляється необхідна температура, яка поступово буде знижуватись. После того, как бусина уже готова, мы ее кладем в печь для того, чтобы упорядочилась кристаллическая решетка. На вид стекло уже плотное, но на самом деле еще все внутри, оно шевелится, и нужно, чтобы все молекулы разбежались по своим местам. Лемпворком, так називається процес виготовлення намистин зі скла, Тетяна займається вже протягом 5 років. За цей час встигла не лише побувати у різних країнах із персональними виставками, а й обдарувати усіх своїх друзів прикрасами власного виробництва. Втім, є роботи, до яких майстриня особливо прикипіла, тож не розлучається з ними майже ніколи. Я делала много изделий, вот, тестировала их на себе, я их не чувствовала своими. А эти я надела, я уже год с ними хожу, очень мои друзья меня в этих бусиках видели. Катерина Данщина, Олександр Гоц, ТВ5. З 2012 року у передостанню неділю січня у світі відзначається День снігу. Свято створили задля популяризації зимових видів спорту та активного здорового способу життя. У Бердянську теж відзначили цей день. І як це було, знають наші кореспонденти. Відзначили День снігу Бердянську любителі зимового купання, члени міського клубу «Екстрим». Це свято вони відзначають пірнанням у море вже третій рік поспіль, що стало традицією. Це у нас не так вже давно ми почали це свято святкувати у воді, але воно взагалі нещодавно виникло.
почали зимовий вид спорту таким чином вшановувати. Це у нас третя неділя січня. День снігу та зимових видів спорту. На думку бердянських прихильників здорового способу життя, купання в холодну пору року можна віднести до зимових видів спорту. Ребята, минуточку внимания. Хто скаже, що зимнє купання не зимній вид спорту, можете сміло бросати не окамінь. Каміння кидати ніхто не став, і всі дружно поринули у море, не дивлячись на температуру повітря у мінус 5. Ні, звісно, мінус, немножечко мінус. Води, правда, теж около нуля, але ми щасливі, як завжди. Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. За кілька хвилин дивіться програму «Іду на ти» на каналі ТВ5. Поки це всі новини. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Увес. Побачимося о 17:00.